Відеоігри серії GTA – це один із найприбутковіших IP сучасної розважальної індустрії. GTA 5 – це блокбастер, який продається сотнями мільйонів копій. Це тисячі відео на ютубі про франшизу та її персонажів, геймплей і механіки. Водночас GTA – це ігри, які є саркастичною пародією на нашу з вами реальність, принаймні так кажуть. Втім, проблема в тому, що наша сьогоденність сама собою саркастична пародія на реальність. Принаймні я так відчуваю вже років 10 сам, та й люди, з якими спілкуюся теж. Сьогодні нарешті поговоримо про те, що в мене вже давно замовляли в коментарях і не тільки, а саме GTA 5 та її психологічний, ветеранський і трохи психіатричний розбір. Моя історія з серією GTA. Одразу кажу, не фанат цієї серії, хоча грав майже у всі ігри цієї франшизи, окрім ігор на портативках. Навіть у ті, які більшість знає лише по відосам в ютубі GTA London 61 і 69, про які сором'язливо намагаються не згадувати ані розробники, ані тру-фанати. Загалом ігри цієї серії гарні і в багатьох аспектах зараз впливають на розвиток відеоігрової індустрії, але не настільки, щоб мене вражали заголовки новинних відосів про 6-ту частину. Навішакуючи новини про GTA 6, ви зможете порахувати волосинки на голові головного героя. Революція в жанрі. Однак так було не завжди. На зламі 90-х і нульових GTA були іграми більш нішевими для любителів, аж ніяк не розрахованими на масового гравця. Навіть більше, один із моїх знайомих, у якого вперше й побачив на компі оригінальну першу GTA, грав в неї не тому, що вона йому аж так сильно подобалась, а тому, що його комп не тянув більш сучасні для того часу ігри. У нього був дуже обмежений список того, в що можна пограти, бо комп був старий, а він ще не заробляв достатньо грошей, щоб його оновити. Взагалі тоді ігор було мало, не як зараз. Впевнений, декого ця інформація здивує. Тоді знайомий не міг запустити в себе тогочасний справжній хіт Warcraft 3, який у нього банально не запускався, тому він грав у 2D-шне GTA. Але тоді ми все ще були досить юні, і він приховував свою заздрість тим, що от ця гра, в яку він грає, крутіша за будь-яку іншу. І я повірив, встановив і таке. Ні сюжету, ні цікавого геймплею. Більшість активностей зводилась до створення хаосу та різанини на вулицях міста і покатушок на авто. Незважаючи на мою першу реакцію, намагався знайти там хоч щось цікаве. Грав годинами, бо це ж друг порекомендував. Не може бути такого, що там немає нічого цікавого, але за кілька десятків годин так і не зрозумів гру. Пізніше він приносив мені і GTA 2, і GTA London, те саме, ніякого задоволення. Напевно, тому й пропустив вихід третьої частини, забігаючи наперед правильно, бо вона б ще більше закріпила б думку, що ця франшиза не для мене. Однак, якось в одному із комп'ютерних клубів натрапив на Vice City. Тоді ще були комп'ютерні клуби, які запускали на ніч, і ми з компанією хотіли пограти в контру та генералів, бо з інтернетом вдома було не все так добре, а по локалці якраз те, що треба. Олди згадають, що зазвичай такими ночами ви граєте максимум 6 годин разом, а потім падає концентрація, хочеться спати, приміщення прокурене, смердить потом тощо. І останні години ви просто перебираєте ігри, яких немає у вас вдома, але є на компах тут. У моєму випадку їх було всього 2 на тому компі, який мені дістався. І одна з них була Vice City. Запустивши її, нічого не чекав. Через 20 хвилин усе, про що я мріяв, поїхати на ринок шукати диски з цією грою. І не даремно. Пройшов її декілька разів. Щоразу отримував величезне задоволення від естетики 80-х, сюжету і атмосфери. Ця гра й досі моя улюблена частина серії, з велетенським відривом від інших. Навіть зараз пам'ятаю кілька читів на зброю, танки і поповнення здоров'я. Однак мене наздогнала карма. Так мене вразила Vice City, що став чекати нові частини. San Andreas була грою, яку всі геймери минулого у моєму колі спілкування чекали, наче це третє пришестя Христа. Гра не запустилась у мене одразу, бо тепер уже в мене був слабкий комп. 2 місяці працював, ще знайшов підробіток, відкладав на нову відеокарту. Знаєте, скільки годин врешті-решт награв у San Andreas? Менше 10 годин. Це був буквально повтор історії з нахвалюванням першої частини зі знайомим. Усі говорили про цю гру, всі хвалили. А я не розумів. Вона нудна, атмосфера дивна, сюжет абсолютно відірваний від наших реалій, та й загалом не цікавий. 4-та частина підставила мене ще більше. Тут потрібен був апгрейд всього компа. Проц, відеокарта, оперативна пам'ять тощо. Але пам'ятаючи досвід із San Andreas, не квапився. Уже коли вийшли ігри, які цікавили мене більше і вимагали апгрейду, тоді обновився і пограв. Купував бюджетні комплектуючі, бо жаба душила, тому гра йшла в мене десь 20-30 кадрів на мінімалках. І
вона також мене не вразила. Ні, графіка і фізика шикарні, картинка фурор на свій час, перечатись не буду, але похмура та сіра атмосфера, бидлуватий протагоніст, остогидлий наратив про кримінальні розборки і пацан к успіху йшов. Це такий пиздець. Може ви не пам'ятаєте, але ринок тоді був завалений продуктами такого штибу і стилю. Кожна друга гра сіра або коричнева, шутер, історія про бидло, яке дорвалось до ствола або щось подібне. Я таке бидло щодня бачу. Кожен клятий день. Тоді ж, ну добре, трохи раніше, з'явився вираз польський шутер або європейський треш, який якраз і позначав такі ігри. І для справедливості треба зазначити, найбільше шлаку робили росіяни, а продавав говновидавець Акелла. GTA 4 пройшов уже через кілька років після релізу, коли не було в що грати, завдяки рекомендаціям знайомих. Мовляв, спробуй, то просто ти не зрозумів минулого разу. Тоді ж мене охопила остаточна огида до бажання Rockstar показувати оцю кримінальну романтику. Бо Ніко Белік, протагоніст гри, був не просто бидло-бандюком, він був нелегальним іммігрантом, сербом, це найбільш ймовірно, який тікає з Балкан, тому що він воєнний злочинець, катування, вбивство мирних жителів, етноцид тощо, на чий слід нарешті натрапили правоохоронці. Звичайно, там типу складніша історія, яку бачить гравець у спогадах Ніко, не все так однозначно, ой, його підставили. Це зрада, магістре. Так, звичайно вірю. Ну, ви зрозуміли, за цього персонажа грати просто огидно, як би сценаристи не намагались змусити гравця відчувати до Беліка емпатію. У цьому і є основна причина, чому сучасні ігри серії GTA мене не вражають, не викликають ажіотажу після анонсів тощо, бо вони про кримінал, про занурення в мізки злочинців і намагання їх зрозуміти. І саме в четвертій частині сценаристи перегнули палицю, намагаючись виправдати воєнного злочинця тим, що в нього було бідне і погане дитинство. Що на нього так вплинули, тому він і став поганцем. Ну окей, у мене теж було бідне дитинство, і я ріс у 90-х у кризу і як і багато інших людей. Чомусь ми всі такими не стали, бо це передусім вибір. У чомусь ця історія схожа на таку в юнацтві, на який робив злий огляд. Сценаристи і в GTA 4, і в серіалі намагаються змусити вас повірити, що вибору не існує, і що тільки одне оточення робить людину злочинцем. Таке. Притому тоді я ще не міг детально, як зараз, пояснити це все словами. Було просто відчуття огиди і відрази від історії та управління протагоністом. Далі не чекав від Rockstar нічого крутого, однак вони потроху виправлялись. GTA 5 і RDR 2 пом'якшили моє ставлення тим, що там таки можна якось більш-менш зрозуміти персонажів, і ці персонажі визнають, що вони самі дійшли до такого життя. На декого з них вплинули психічні розлади, як от на Датча чи Міка із RDR 2, або Тревора із GTA 5. І в цих історіях є реалістична справедливість щодо наслідків злочинів або більш логічна лінія уникнення відповідальності. Ну і звісно, на цей час Рокстари штовхають вперед еволюцію відеоігор, її технічну сторону. Ніхто інший так не піднімає планку вимог до розробників, тому багато чого їм і вибачають. Умови огляду. Цей короткий розділ можна пропускати, якщо вам не цікаво, як саме і чому саме так аналізую гру. Для зацікавлених. Перше. Не буду дивитись 100-500 інших відеорозборів, аналізів, документалок про створення гри чи інтерв'ю розробників та акторів. Мій аналіз – це мій аналіз, заснований на проходженні гри, особистому досвіді та моїх професійних знаннях у сферах армії, ветеранства, психології, психіатрії. Тому те, що кажуть в інших відео чи навіть самі розробники, мене не хвилює. Епоха смерті автора вже давно настала. Друге. Не претендую на абсолютну і остаточну істину, особливо зважаючи на те, що не фанат серії. Для мене це ще одна гра на глибокий аналіз, у даному випадку проспонсорована одним із донаторів. Усе сказане тут моє враження від гри і її аналіз. Третє. Часто буду проводити паралелі між кримінальними або напівмілітарними організаціями з гри та армією, воїнами і ветеранами з реальності. Не тому, що їхні дії схожі, а тому, що, по-перше, це, так би мовити, один пул екстремальних професій, які дають схожий відбиток на психіці людей і на їхньому житті після пенсії чи демобілізації списання. По-друге, так вам буде легше розуміти на аналогіях, як працює психіка в екстремальних, постекстремальних і спокійних періодах життя таких людей. Ну і звісно, коли кажу екстремальні професії, туди входять безліч інших. Поліцейські, ДСНС, пожежники тощо. Але необхідно підкреслити, те, що порівнюю наслідки для психіки людей і персонажів, не означає, що прирівнюю банду з GTA 5 і ветеранів
ветеранів бойових дій чи їхні вчинки. Про мораль поговоримо окремо. Четверте. Насолоджуйтесь. Мені менше всіх хочеться з кимось сратись щодо гри чи її сюжету, бо я проходжу її вдруге і вона досі приносить мені помірне задоволення. З огляду на її вплив на індустрію відеоігор, вона обов'язкова для проходження всіх палких прихильників геймінгу, навіть не буду намагатись це заперечувати. Дивне тріо. Скажу зразу, грати за тріо персонажів практично одночасно однозначно фігове геймдизайнерське рішення. Уже бачу купу гнівних коментарів, тому просто спитаю, ви давно грали в сюжетку GTA 5? Бо я десь на релізі ПК-версії уривками, бо служба в армії, і от зараз. Тоді мені це здавалось дивним, а зараз це мене просто морально напружувало. Однак по черзі. Для 2013 року, а це саме перший реліз гри на консолях, це був крутий момент. Навіть у мене, коли вперше почув і побачив геймплей в Ютубі, це викликало захват. Так що ніхто не робив. Це інноваційно, круто, нечувано. Перемикатися між трьома протагоністами, які можуть бути в різних частинах карти або прямо під час місії, та навіть випадково зустріти одним героєм, іншого в місті. Вау! І це, напевно, одна з тих речей, зараз уже точно не пам'ятаю, якою вихвалялись консольщики. Мовляв, у ПК-геймерів такого і близько нема. Думаю, багато хто підтвердить, ми реально заздрили, а тепер я розумію, що даремно. В той час, коли в нас була, наприклад, серія Total War на піку її слави, купа топових ігор інших недоступних консольщикам жанрів, той же Crusader Kings або Stellaris, саундтрек якого ви часто чуєте в моїх відео, у них було це. There's one thing I cannot stand. It's post-ironic hipsters. Ні, можливо, на 2013 рік це було дійсно вау, може навіть на 2015, коли вийшов порт на ПК. Тоді, якщо чесно, мені більше хотілося грати в Mad Max, а він геймплейно був прикольніше. Але зараз це просто жесть. Через кількість персонажів і їхню абсолютно різну перспективу та різні особливості, навички та їхню прокачку, не міг звикнути до геймплею взагалі. Оцей персонаж може бігати кілометр і норм, а цей вдвічі повільніше і вмре буквально на 100-му метрі. Цей чудово стріляє на гігантську дистанцію, а в того розкид такий, що краще підходити впритул перед пострілом. Цей нормально водить, а цей наче вже написав прощальну записку родичам перед тим, як сісти за кермо. І тебе постійно змушують між ними переключатись, коли ти ледь-ледь звик до того, як управляти конкретно цим персонажем. Повторюю, проблема не в тому, як той чи інший персонаж управляється. До кожного можна звикнути, а в постійному перемиканні між ними і тому з'являються помилки, що призводять до фейлів, аварій, провалів місій, смертей тощо. І з розумінням поглядів і світогляду персонажів теж біда, бо сюжет структурований у такий спосіб, що постійно вимагає міняти персонажів, і вони, їхній погляд на події, перетворюються на кашу, в якій розпізнати окремі індивідуальні характеристики або симптоми вкрай важко. Коротше, зосередитись складно. Можливо, якщо грати заради чистої розваги, буде норм, а ось якщо більш вдумливо, на жаль, ні. You are such a fucking animal, a deranged animal! You fucking ain't right on deranged! How could I not be? З іншого боку, в цій ситуації є плюс. В одному зі своїх відео про старіння згадував, що персонажів стариганів в іграх дуже мало. І забув уточнити важливу деталь. Якщо в персонажа просто скінчик, тобто вигляд старої людини, це не означає репрезентацію старості чи пізньої зрілості. У коментарях там був приклад Арктура Менкска із Старкрафта. От як у нього проявляється його старість? Ніяк, окрім зовнішності. На відміну від протагоніста Disco Elysium, ім'я навмисно не згадую, спойлер, де персонаж після запою може померти від серцевого нападу, просто потягнувшись за краваткою, що висить на люстрі і вентиляторі. От у цьому репрезентація, у геймплеї, у тоні, у наративі разом. І тут Тревор меншою мірою, і Майкл більшою мірою якраз такі. Вони не тільки ниють, що вони занадто старі для цього лайна. Ці персонажі вмирали під моїм контролем буквально під час відносно недовгої пробіжки. Вони пітніють, у них задишка, їм стає зле через надмірні фізичні навантаження. Це можна виправити, тренуючи їх, займаючись спортом. Однак, на відміну від них, молодий Франклін зі старту витривалий, бо молодість. На цьому контрасті і видно, як правильно треба показувати такий вік. І якщо вже згадав про качку, з нею теж не зрозуміло. Можна було і залишити персонажів у тому фізичному стані, в якому вони є, і з тими навичками водіння, стрільба, пілотування, які в них на початку. Натомість, це один із крючків, який має змусити гравця взаємодіяти з відкритим світом і активностями. Щоб замість
брати таксі, майже миттєво телепортуючись до завдання, ви туди їхали, качаючи водіння машини. Щоб купуючи нові пушки, одразу йшли в тир і задрачували челенджі, качаючи стрільбу. Щоб займалися тенісом, йогою, тріатлоном тощо. І так кожного з 3 персонажів у тих сферах, де вони слабкі, якщо хочете добре ними управляти. Але навіщо, якщо весь сенс трійці в тому, що вони різні, як світоглядно, так і фізично? Відповідь: тому що насправді GTA 5 гра не про цю трійцю. Основний персонаж цієї гри – це відкритий світ. І як тільки це розумієш, усе стає на свої місця. Особливо те, чому продовження не було 12 років, а GTA Online і досі процвітає. Це одна із причин, чому не можу назвати GTA 5 відмінною грою, 10 із 10 та інші епітети. Бо пройшовши її зараз, особливо після шедевральної RDR 2, розумію, що історія не витримала випробування часом. І тут начебто треба розказати про сюжет і зав'язку GTA 5, але це буквально найвідоміша гра сучасності, тому обмежусь кількома словами для тих, хто взагалі не в курсі. Формально гра про банду з 3 людей, які зустрілися в різний час і за різних обставин і зараз намагаються розбагатіти і вижити. Франклін, Майкл і Тревор. Увесь сюжет будується на їхніх пограбуваннях, починаючи з малої ювелірної крамниці, закінчуючи федеральним банком. Звичайно, у проміжках між цими справами персонажів намагаються розкрити їхній бекграунд, відносини з іншими, персональні драми тощо. Ну і значний час приділяють взаємодіям трійці всередині цієї міні-групи, що буде схоже на якесь реаліті-шоу про дисфункціональну сім'ю, що є одною з моїх претензій до сюжету, але про це потім. Перейдімо до того, що відбувається в мізках основних персонажів. Франклін. Проходячи сюжетну арку Франкліна, вперше трохи її не розумів. З одного боку, він намагається досягти чогось в житті, вирватися із гетто, стати кимось. З іншого боку, дивно, у чувака є хата, є машина, він вмотивований і може знайти собі нормальну роботу, якщо захоче. Тобто у нього є база, фундамент. Навіщо йти в кримінал або напівкримінал? Бо, як ми бачимо у самій грі, навіть вплив його хоуміс не такий великий, щоб прогнути його під себе. Є характер і жилка. І з його цілеспрямованістю і толерантністю до насильства він міг би піти в ту ж армію чи поліцію і зробив би там хорошу кар'єру. Отут якраз, думаю, більшість українців та й взагалі людей, що живуть в Українах колишнього СРСР, не зрозуміють Франкліна і його мотивацію. Зазвичай у злочинний світ потрапляють, коли соціальних і професійних ліфтів вгору взагалі немає або вкрай мало, немає задоволення звичайних базових потреб, є жорстока соціальна несправедливість. Це якщо ми говоримо про людей, у яких немає схильності до насильства чи антисоціальної поведінки. Тому або Франклін має до цього схильність, про що, до речі, натяків у грі немає, як і специфічних ознак, тільки толерантність. Або сценаристи банально і не змогли показати жорстокість життя в гетто бідних районах. Взагалі, коли бачив, які райони і будинки вони називають бідними, як ставляться до життя там, мені хотілося спитати, ви взагалі їбобо? З жиру біситесь чи що? Ну уявіть, від 100 до 250 квадратів із прибудинковою територією, гаражем, усіма благами, інтернет, телевізор, електрика, вода, газ тощо. І я маю повірити, що це бідність? Не покращує ситуацію і бонус за передзамовлення гри, який роздавали всім гравцям ПК-версії. Тоді це було 200 тисяч, зараз взагалі накинули одразу 500 в Enhanced Edition. Це нівелює навіть малесеньку можливість виправдати сюжетне існування бідності як мотивації. Так, ці гроші нараховують саме Франкліну, як першому персонажу, який потрапляє під контроль гравця. Франклін – ходячий жарт. Подумав би я, але ні, незважаючи на те, що кажуть про нього багато оглядачів цієї гри, у чорного хлопця є функція. На відміну від Майкла і Тревора, у яких окрема драматична сюжетна арка, Франклін повинен показати приблизно, якими були в молодості два старих напарника. Він – це відповідь на питання, як ці два старих гівнюка дійшли до такого життя. Hey, this how it worked for you and Michael back in the day? Not quite. No gangs in the Midwest, or if there were, they weren't cool ones. І з цим сюжетна арка молодого пацана справляється бездоганно. Забігаючи наперед, моя думка підтверджується фіналом його арки, у якому він доходить до того ж висновку, що і Майкл. Успіх у кримінальній кар'єрі не задовільнить усіх його бажань, не зробить його щасливим і цілісним. Це просто один із варіантів, як можна стати багатше, наголошую, за умови певного везіння. Але це не розв'яже корінну проблему молодика, саме його свідомості, яка все ще живе вчорашнім днем у гетто, зі всіма притаманними атрибутами, звичками, жалістю до себе, думками про життя, яке могло бути іншим.
У Франкліна немає якогось розладу, патології чи явних хворобливих психічних симптомів, окрім одного моменту – ідеї фікс про необхідність піднятись нагору. Франклін вважає, що всі проблеми, які були в його житті, здебільшого він згадує саме проблеми з дівчиною, трапляються тому, що він бідний і в нього немає роботи. Чи намагався він її знайти? Кілька разів це згадується, але в контексті жалю до самого себе. Ти надсилаєш всюди резюме, ходиш на співбесіди, а ніхто не бере на роботу. I've been there, homie. You've been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh? Однак чогось більш серйозного в цьому плані навіть близько немає. У всіх діалогах Франкліна відчувається намагання розбагатіти на дурику, хоч і з ризиком для здоров'я і життя. Він бачить це рішенням усіх його проблем. Офтоп. Робив про цей, так би мовити, психічний стан окреме відео «Синдром бідності» на архівному каналі. І, на жаль, нічого більш суттєвого сценаристи не вклали в персонажа. Спочатку мені навіть здалося, що явно халтура, а потім згадав про найбільш емоційні моменти, які були в мене в місіях Франкліна. Це місії, в яких присутній Ламар, братюня. Або, як кажуть американці, хоумі Франклін. Ламар – той персонаж, через якого Франклін найбільше виражає емоції в грі. Це наче молодший непотящий брат, який завжди влипає в якісь тємки і мутки і змушує свого більш відповідального хоумі виручати невдаху. І тут стає зрозумілою вся реальна мотивація Франкліна щодо його гетто і чому він вважає його болотом. Через Ламара нам показують можливе майбутнє Франкліна, його невдачу. В якийсь момент під час першого проходження я навіть подумав, що Ламар – це така галюцинація протагоніста, бо він нарцист, опортуніст, емоційний, жадібний і маніпулятор. Усе найгірше, що Франклін може уявити і знайти в собі, і що маніфестувалось в окремій персоні і посилює ідею фікс, те, яким не треба стати, та сама втеча від бідності і гетто. Hey, you guys ever get con? You know, licks like that. Cause it seems like every time we go out, man, dudes trying to get over on us. Man, it's always the way it plays out with LD, man. Bunch of G'd up fools wanting us dead and nothing to show for it. Hard, man. Man, I love this dude, but damn. I need to roll with some pros, man. What's happening? Ну і на кого можна скинути всю провину за свої невдачі, бо Франклін у грі реально занадто компетентний і везучий як для молодого грабіжника і викрадача автомобілів. Коротше, була б якісна і крута алюзія на бійцівський клуб і такого викривленого Тайлера Дьордана. Однак ні, у грі аж декілька місій, які точно дають зрозуміти, що Ламар реальна особистість, яку бачать і з якою взаємодіють різні люди та угрупування. Тому тут просто ідея фікс, інакше кажучи, одержимість ідеєю вибратись нагору подалі від гетто і внаслідок неї страх невдач. Страх залишитись у гетто, бути як інші братюні, які застрягли в позиції дрібних дилерів нелегальними психоактивними речовинами чи звичайних крадіїв машин або навіть гірше – автомагнітол. Усе його життя в гетто формувало у Франкліна психотравму, і єдиним виходом із неї, як він його бачить, стає втеча в багате життя, от і все. Напевно, нікого не здивую, якщо скажу, що зустрічав як мінімум 10 людей, які схожі в цьому на Франкліна дуже сильно. Єдина відмінність – це те, що в грі та у нас в Україні вважалося б тою самою бідністю, від якої так хочеться втекти. Бо американці 10-х років реально якісь зажрані, якщо володіння великим будинком і нормальною машиною в них вважали майже злиднями. Треба згадати, що сідав грати з певною поганою асоціацією щодо персонажа, нав'язаної медіа. Взагалі був здивований, наскільки часто бачив тезу, що Франклін не персонаж, а груба пародія збірний образ чорного хлопця з гетто. Думаю, якийсь англомовний канал-мільйонник про ігри озвучив це і всі підхопили. Якби ж це була правда, ми б не мали таких ігор, як Veilguard, де персонажів навіть функціями назвати зробити їм честь. Франклін же нормальний деталізований персонаж з чіткою мотивацією, історією, чеснотами, як от вірність і відданість до Майкла як ментора, який допомагає вибратися з бідності, і вадами, жадібністю та опортунізмом. Його ж ніяк не назвеш картонним чи пласким. Звісно, він може не подобатись, бо він не герой. Але це ж гра про злочинців, що ви хотіли. That's the gang mentality, bro. You're relying on the criminal element being trustworthy. That's pathetic. Хочете прикол? Мене там декілька людей прямо та опосередковано називали расистом через моє ставлення до Ясуки з Assassin's Creed Shadows і чорних ельфів у Veilguard. Мовляв, тому і ставлюсь до них погано. Але чомусь мені імпонує історія Франкліна, найбільше з цієї трійці протагоністів. Він серед них найбільш адекватний і нормальний, наскільки це можливо в цьому сеттингу. Він вносить раціональність у той хаос, що відбувається в сюжеті гри. І це офігенно, бо дає гравцю вибір, під яким кутом зору дивитися на історію. Майкл.
Те, що відчуває Майкл у період його знайомства з Франкліном, де ми й починаємо грати, це те, що деякі ветерани називають гнити на пенсії. Мрія і страх будь-якого кадрового офіцера, що дотягнув кар'єру до пенсійного віку. Можу багато розповідати про таких офіцерів, особливо тих, які виходили на пенсію в період після активних бойових дій в АТО. Різко згадували мене і намагалися підсісти на вуха по телефону. Бо, бачите, їм немає що робити, хобі вони не знайшли, тому вони прогортають стрічку контактів і починають телефонувати всім, хто їм хоч трохи подобався на службі. І може комусь, як і їм, захочеться поговорити годинку-дві. Частково це і через те, що цивільні не розуміють військових, колишніх і чинних, і теми, які нам цікаві. Принаймні у багатьох є такий стереотип. Повертаємось до теми. Історія Майкла в дечому банальна, якщо орієнтуватися на серіали, фільми про кримінал у США. Він продав своїх друзів по банді федеральним агентам, обміняв їх на можливість почати життя знову і вивести сім'ю в безпечне місце. Звісно, з грошима, які він заробив за свою злочинну кар'єру. Усі інші думають, що Майкл мертвий, зокрема один із його спільників по банді Тревор, про якого поговоримо пізніше. Проблема Майкла в тому, що він вийшов на пенсію, так би мовити, занадто рано, так і не зрозумівши, чим зайняти себе після завершення кар'єри. Тому, коли ми починаємо грати за цього персонажа, він перебуває в стані напівіснування, в екзистенційній кризі. Дивиться старе кіно, бухає, ходить на безсенсову психотерапію, просто тому, що психотерапевт не того напрямку, який треба. Інколи свариться з рідними, не проявляє ніякого інтересу ані до дружини, ані до дітей. Поки в його хату не вламується Франклін, намагаючись вкрасти авто, що купив, а точніше взяв у кабальний кредит син Майкла. В цей момент Майкл, так би мовити, прокидається із сплячки. Адреналін від захоплення в заручники Франкліна і тарану офісу автобариги приводить його до доволі неочікуваного висновку, що він ще ого-го, а життя не закінчилось. Він бере Франкліна під своє крило менторства. А так як апатія Майкла щезла, у гніві він буквально трощить будівлю мафіозі, де сховався коханець його дружини, на якого йому раніше було абсолютно похуй. Так він потрапляє на щотчик мафії, і тепер час братися за старе – пограбування. Дехто каже, що зав'язка сюжетної лінії Майкла вкрай натягнута, мовляв, сім'я і сам бумер тільки й робили, що шукали пригоди на одне місце. Наче вони накликають на приємності, які з ними і трапляються. Однак, як не дивно, це абсолютно життєва ситуація. Бачив таке не раз на власні очі. Майкл – представник, так би мовити, екстремальної професії, яка схожа з армійською, поліцейською, ДСНС тощо. Можу впевнено казати за ветеранів саме армійських. Для них пошук пригод на пенсії чи після демобілізації за умови участі в бойових діях, контузій, інших супутніх явищ війни і служби цілком можливий. Одна із причин, чому постійно говорю про необхідність саме комплексної реабілітації, крім медичної і психоневрологічної, навчання і цивільна професія, чи то підвищення кваліфікації у старій сфері, чи опанування нової спеціалізації. Бо ветерани мали надзвичайно насичене подіями життя в армії, як мінімум гормони і нейромедіатори виділялися значно активніше, ніж у цивільному житті. У соціально-побутовому аспекті також. Спокою майже не було, постійний рух і праця, часто колективна. Тому такі звички і закріпились в поведінці. Вони постійно були з кимось, кому довіряли і з ким співпрацювали. Знов таки постійне напруження, постійний рух, а тут просто стоп. Нічого, прірва часу і жодної думки, на що його витратити. Спокій, який не те, що лякає, але викликає тривогу, бо так не було дуже давно. Можливо, ветеран навіть і не пам'ятає свідомо коли. Чи ті спогади здаються надто далекими, ніби це було не з ним. Тільки якісь картинки та образи. Таке було в мене, у багатьох моїх побратимів теж був схожий стан ще після АТО. До чого це все? Це якраз ситуація Майкла. Його сім'я теж поводиться подібно до деяких сімей ветеранів. Свідомо або несвідомо влаштовує каруселі подій навколо ветерана, намагаючись якось його збадьорити, адаптувати до спокійного життя, додавши ту неспокійну рутину, яка була у чоловіка раніше. Не у всіх це виходить, а у Майкла в грі взагалі вся сім'я просочена токсичними стосунками і поведінкою. Тому тут це несвідомо. У реальному житті все може закінчитись тим, що дружина не зможе прийняти те, ким став чоловік після війни. І періодично вони будуть сходитись, розходитись півроку-рік, влаштовуючи взаємно токсичні пригоди. І саме тому, коли він знову починає своє кримінальне життя, Майкл проговорює те, що кажуть багато ветеранів, інколи вголос, інколи про себе, коли повертаються на службу. Я знову відчуваю себе живим. Back from the dead, motherfucker! Такі відчуття не є чимось унікальним для представників
представників екстремальних професій після події, яка змінила стиль їхнього життя на спокійний чи умовно нормальний. Організм, свідомість звикли до гігантських доз гормонів і нейромедіаторів у небезпечних ситуаціях. Дехто спрощує це до тези адреналінова наркоманія. І це не те, щоб далеко від правди. Проявлятися це може зовсім по-різному, не обов'язково тягою, бажанням повернутися в екстремальну професію. Наприклад, у мене до повномасштабного це було нав'язливою думкою «моє життя занадто спокійне, щось тут не так». Плюс системне відчуття тривоги, що обов'язково скоро станеться щось погане. Звісно, на такий стан додатково впливають контузії, органічні ураження центральної нервової системи, ПТСР, інші травми і розлади. Хтось скаже, ми вже більше десятиліття у війні, ми цифровізована країна, де смартфони є у більшості, усі вже знають про проблеми ветеранів і воїнів загалом. Це все база. Ну, і так і ні. Досі періодично бачу коментарі демобілізованих та й тих, хто проходить службу, які визнають, що знайшли щось корисне в моїх відео саме цієї тематики. Якщо так розібратись, навіть у двох передових мастодонтів у плані реабілітації ветеранів війни США та Ізраїлю з цим, тобто інформованістю і допомогою цим же ветеранам, досі величезні проблеми. Про що каже статистика, яку не раз згадував. До 20% демобілізованих мають труднощі з поверненням у цивільне суспільне життя. Не можуть знайти роботу, розуміння у близьких і рідних, подолати наслідки війни. Нагадую, там на це все соціальні і ветеранські спільноти отримують нереальне субсидування і внески. Наше фінансування просто мізер, якщо порівнювати. Ще раз, кожен п'ятий там має проблеми, так що нам ще далеко до всеосяжного розуміння проблем ветеранів в суспільстві і адекватного ставлення держави до реабілітації і підтримки ветеранських спільнот. Ну а в грі маємо злочинця, який взагалі не має ніяких прав чи пільг від держави, який взагалі не розуміє наслідки своєї діяльності для його ж психіки. Він намагається проходити реабілітацію у психотерапевта, але цей спеціаліст явно не має досвіду саме з представниками подібних екстремальних професій. Тому Майкл використовує його саме як вільні вуха, куди можна вилити всю фрустрацію, тривогу, розчарування тощо. How about you suck my cock? Huh? Що, звісно, ніху допомагає вдовгу. І щось мені підказує, що якби психотерапевт у грі був хорошим професіоналом, який працював із людьми з ПТСР, а не стереотипним у лапках голлівудським психологом, шанси того, що Майкл повернеться на стежку пограбувань, суттєво б знизились. А може й взагалі зникли. Думаю, хтось згадає, що кілька разів Майкл і Тревор згадують про Франкліна як про сина, якого ніколи не було в Майкла. Той, кому він може передати свої навички і досвід. Звісно, це стає одним із факторів успіху трійці у пограбуваннях, бо є додаткова синергія вчитель-учень, більше довіри та взаємовиручки. Однак сказати, що щось подібне рідкість у чоловіків такого віку і статусу, як Майкл, це означає злукавити. Відсутність спадкоємця взагалі або достойного варіанту на цю роль інколи чоловіки зазначають як одну із причин кризи пізньої зрілості. Звісно, це не зовсім точно і правильно, але такі свідчення є. Тревор. Навколо цього персонажа сформувався справжній культ, і не дивно, бо однією з ключових фішок медіапродуктів США за останні років 50 стало неабияке детальне і потужне просування персонажів-психопатів. А Тревор із нюансом є саме таким персонажем, можна сказати, есенцією уявлень середньостатистичного громадянина США про психопатичну структуру особистості і тих, хто її має. От тільки проблема, разом із характерними для такої психопатичної особистості рисами, Тревор також проявляє й інші, неабияку емпатію, тверду принциповість, навіть у дечому гуманізм. Особливо це стосується Майкла та його сім'ї. Чому так? Ну, якщо говорити про це з наукового погляду, то на каналі вже було відео, яке так і називається «Психопатія та соціопатія». Якщо ж коротко, Тревор ніфіга не психопат у класичному попсовому розумінні цього слова. На мою думку, якщо використовувати застарілу термінологію, то він ближче до соціопата. Насправді ж він людина з вторинною психопатією, набутою внаслідок психотравми, алкоголізації, вживання психотропних речовин тощо. Так, у нього не просто один із розладів особистості. Загалом це проблема сучасних сценаристів. Вони хочуть мати персонажа-психопата у своїй історії. Принаймні вони так думають. В американців це взагалі якийсь національний фетиш. Однак хотіти створити персонажа-психопата і якісно його показати – це не тотожні поняття. Навіть у моєму списку психопатів в іграх, який наводив як приклад в окремому відео про цей синдром, багато хто психопат із зірочкою, з умовою, із винятками, які не властиві для психопатичного конструкції.
конструкта. Тому що показати такого персонажа у творі і не зробити його просто звичайним злим чортом важко. Тому рано чи пізно такі персонажі протягом сюжету починають демонструвати нехарактерні для такої особистості дії. У випадку Тревора це безумовна емпатія, співпереживання, коли йдеться про Майкла і його сім'ю, Франкліна і Ламара. Ну і Патріцію Мадразу, але це окрема тема про нього і старших жінок. Так, навіть геніальні сценаристи Rockstar, як їх багато хто називає, не можуть або не хочуть задля цікавості основного сюжету показати якісного справжнього персонажа-психопата. Ось я періодично дуже хвалю Borderlands 2 і красунчика Джека. Чому? Саме тому, що це чи не єдиний приклад ідеального психопата у вакуумі, який коли-небудь існував у відеоіграх. Ну і ще одна причина неповного втілення психопатів у відеоіграх: мало сценаристів консультуються із лікарями-психіатрами і психологами, які реально працюють чи бачили таких клієнтів-пацієнтів. Якщо цікаво, от цей момент, коли Тревор каже і діє у кращих інтересах Майкла та його доньки. Отут ламається найпопулярніша теорія, що Тревор, так би мовити, чистий психопат. Little Tracy being humiliated. Let's go. We go get her. We? Yeah, we. What, are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughingstock? Huh? You're worse than I thought. Now let's go. Come on. Так який же діагноз все-таки у Тревора? І тут думки розійшлися. Поговорив із психіатром, який якраз спеціалізується на розладах особистості, і наші варіанти з ним різні. Я схильний думати, що це вторинна психопатія, у народі називають соціопатією. Або антисоціальний розлад особистості, спричинений психотравмою, можливо системними психотравмами в дитинстві. Це підтверджує сюжетна арка Rampage Бійня, де Тревор проявляє реактивну агресію, коли чує образи, пов'язані з його матір'ю. Особливо тригерить слово «мамоп» «мазарф» англійською. Нав'язливі спогади про сексуальні девіації, пов'язані з матір'ю. Остановітесь! Що натякає на його розбещення в дитинстві, та сама психотравма, можливо, повторювана. Емпатія Тревора, яка хоч і існує, що не характерно саме для, в лапках, вродженої психопатії, але ця емпатія проявляється здебільшого до тих, кого він вважає рідними. Тобто дуже невелике коло осіб, буквально можна перерахувати на пальцях однієї руки. До всіх інших він застосовує насильство, маніпуляції і примус без вагань. Думка психіатра, з яким консультувався, емоційно нестабільний розлад особистості імпульсивного типу F60.3 УМКХ-10. Психіатр наполягає, що симптоми занадто точно розкриті через персонажа, наче сценарист писав Тревора по підручнику. Ось список на екрані, щоб не затягувати час. Можете написати в коментарях, що ви думаєте про Тревора і хто з нас правий на вашу думку. Хтось точно скаже, що я погречкував, порівнюючи ветеранів і персонажів із GTA 5. Однак навіть у самому сюжеті є пряма нитка від армії до них. Тревор був пілотом ВПС США. В одному з діалогів, де він згадує минуле, каже, що він був прекрасним пілотом і мріяв про війну, скидання бомб на цивільних і, можливо, колись отримати важливу місію – скинути кудись ядерну бомбу. Однак, якраз до отримання офіційного звання і першого бойового досвіду він не пройшов психологічне оцінювання психолога. But he could fly planes, this kid. So he signed up to the Air Force to fly all day long and bomb villages and maybe, just maybe, drop the nuke. It was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable. Grounded him for life. Так що в його персональній історії, такі як я, головне зло Всесвіту, яке, цитую, відправило його в пучину безнадії та розчарування і змусило запитувати себе, навіщо взагалі це життя. З огляду на те, які в нього були нахили, думаю, питань щодо необхідності такої спеціалізації, як офіцер-психолог, не повинно бути. Бо так, в армії є різні люди, і задача, зокрема, в тому, щоб виявляти їх вчасно. Саме тут я доколупаюсь до сюжету. Бо психологічне оцінювання, яке так і не пройшов Тревор, відбулося лише після дорогого, довгого навчання на пілота бойової авіації. А це роки. Нагадую, США не мали жодної війни на своїй території з 20-го століття. Тому їм нема куди поспішати, як нам зараз. Саме психологічне оцінювання, тестування відбувається до, під час і після навчання. Це системна штука, бо військовослужбовці теж хворіють, отримують травми центральної нервової системи, їхній психологічний
психічний стан може мінятися протягом служби. Це десятки співбесід із психологом за час служби, і дуже нереалістично, зважаючи на стан Тревора, що він пройшов би первинний психологічний відбір. Та навіть якби й пройшов, у командуванні було безліч часу і перевірок, щоб списати його до, як каже сам Тревор, майже отримання в розпорядження бойового літака. Тут або надзвичайний вигаданих психологів, або свідоме сюжетне допущення для надання Тревору навичок пілотування, які знадобляться йому не раз. Ну і трохи драми для псевдотрагічного героя, куди ж без цього. Завжди є контраргумент, що таке трапляється. Особливо це актуально зараз, після перегляду медичних критеріїв придатності. У мене теж були такі випадки. Навіть коли в армію мобілізують відносно здорового чоловіка, він може служити деякий час, а вже потім сильний стрес, психотравма від бойових дій, інші тригери спонукають раптовий прояв психічного розладу. І трохи дивна поведінка в межах норми може перетворитися на повноцінний початок чи прояв сильніших симптомів. Однак це характерно для вичерпного переліку психічних розладів. Розповідав, як один чоловік свого часу нормально служив, а потім раптом почав чути і бачити галюцинації про гномів і підземний світ. Розлад же Тревора не такий. Прояви протягом життя більш-менш однакові. У молодому віці навіть більш виражені, паттерни можна помітити одразу. Ну і дуже ймовірно, що в коментарях буде 1001 історія про так звану босифікацію нездорових чоловіків із інвалідностями чи чоловіків із психічними розладами. І навіть погоджують, що якась частина цих історій правдива, бо є відео, є свідчення, є випадки незаконної мобілізації тих, хто не підпадає під призов. Усе це є. З іншого боку, хто ж обрав владу, яка забила на реформи в армії, на збільшення кількості контрактників, що посприяло б зменшенню необхідності саме мобілізації вже зараз, на збільшення бюджету закупівлі військової техніки ще до повномасштабного вторгнення. Це вже не згадуючи про фортифікації, яйця по 17 гривень тощо. Мені здається, є таке дивне відчуття, що десь тут, можливо, є причинно-наслідковий зв'язок. Якщо серйозно, ми вже не змінимо той факт, що це одна з найкривавіших і найогидніших війн у цьому столітті в нашій країні, бо в нас є агресивні сусіди підписи, на жаль. It is what it is. Знаю, багато хто обожнює Тревора, бо це такий персонаж правдоруб, мовляв, так, я той ще покидьок, але чесний. Що теж не зовсім так. Вейда і Рона, які допомагають йому з бізнесом, він неодноразово кидає на гроші або системно вбиває їхніх родичів і друзів. І ще й бреше їм в обличчя, що цього не було. The last time I saw him, it was with you, driving out to a quarry, and then they just disappeared. Poof, right? I mean, they were gone. Some friends, right? А що він зробив із містером Малиновим Джемом, це за межею будь-якого розуміння і людяності. Mr. Raspberry Jam? Whoa! Whoa! Now, Mr. Raspberry Jam, he died a noble death, bringing great joy to a lonely man. Сюжет після об'єднання. Почну з того, що мене дуже бісить, як саме сценаристи об'єднали героїв. Майкл і Франклін окей, органічно і адекватно, але Тревор і Майкл – це жах. Тревор бачить невеликий фрагмент репортажу по телеку про пограбування в іншому місці, навіть не впевнений, що це один штат по лору, де він чує одну малесеньку деталь, яка спонукає його до думки, що його братан, який наче як 10 років уже як вмер, може бути живий і треба піти перевірити. І це, коли в нього своїх проблем з бізнесом і конкурентними бандами достатньо. Якби це було в Україні початку 90-х, це був би відносно реалістичний сценарій. Бо було 2,5 телеканали, а такі зухвалі професійні пограбування посеред дня для України були рідкістю. Але в США, де телеканалів сотні, у кожному штаті свої банди, етнічні, байкерські, мафія, наркокартелі і ще десятки тільки видів організованих злочинних угруповань, в яких сотні тисяч учасників, ну, знаєте, не дуже віриться, що Тревору так пощастило побачити саме те, що він побачив, і дійти саме до таких висновків. Це як виграш в лотерею. І грець би з ним, але саме з цієї події починаються системні сценарні проблеми. Бо до цього персонажі, наскільки це можливо у відеогрі, здавалися реалістичними, а їхні дії вмотивованими в межах їхніх характерів. Усе, що пішло далі, умовність за умовністю, заради гостроти сценарію, нових ризиків і виграшів для
для героїв, що гарно для гри в геймплейному аспекті, бо гравцю весело. Водночас у наративному аспекті це залупа. Бо коли намагався зрозуміти і проаналізувати дії трійці, мене просто плавило в якийсь момент. Навіть почав думати, що можливо це через величезну різницю в культурі США та України, а значить і в поведінці людей, тому я туплю. Але ж не настільки, щоб було так нелогічно. Хоча, з іншого боку, це все-таки абсурдна пародія на реальність, так що нічого дивного. І знаю, багато хто казав, мовляв, сценаристи серії GTA часто консультуються із злочинцями, які або сиділи, або зараз сидять у в'язниці. Тому історія максимально наближена до реальності, от навіть стаття є, тому історія точно реалістична. Буквально на релізі гри була якась істерія щодо цього. Кожен другий фанат гри намагався довести всім навколо, що це true crime історія і майже документалка про злочинний світ у США. Розчарую тих, хто так вважає. По-перше, таких свідчень, що колишні злочинці от прямо консультували сценаристів щодо сюжету, немає. Є свідчення про деталі саме вже в сценарії, репліки, і про те, що вони були акторами озвучання, озвучували не головних героїв. Також говорять, що деякі бандити в грі мають свої прототипи серед реальних банд. По-друге, навіть якби це було правдою, злочинці брешуть, прикрашають історії, часто змінюють покази на свою користь. Навіть якщо порівнювати з армією, є армійські байки, часто про те, який герой той, хто їх розказує. Один ворожу роту поклав із пістолета, в якому було 2 кулі. Часто такі байки ще й за розпиванням алкоголю розповідають. Не здивуюсь, якщо половина того, що нібито розказували сценаристам GTA, якраз такого штибу. Тому якби треба вміти фільтрувати, або тоді вже не претендувати на псевдореалістичність, а робити як Рюга Гатоку, які подейкують нібито теж консультувалися в барах, п'ючи саке з бандитами, але й сюжети в їхніх іграх явно пародійно стьобні, і вони цього не приховують. Окей, трохи заспокоївся, давайте по черзі. Що нелогічного в поведінці героїв? Перше й основне – тотальна пасивність відносно третіх осіб, які намагаються ними скористатись. Це інші злодії, федерали, якісь місцеві олігархи, я знаю, що це пародія на Джобса, мексиканський картель тощо. Щоразу, замість того, щоб буквально на хвилину зупинитись і подумати, як можна викрутитися чи ліквідувати шантажистів, трійця просто кидається на амбразуру зі словами «дозвольте виконувати». І це ще півбіди. Друге, що дуже нелогічно, це поведінка Тревора, яка в половині випадків випадає як із мого припущення про в лапках діагноз Тревора, так і з діагнозу лікаря. Бо його гіперфіксація на Мерівезер, це ПВК типу пародія на Blackwater, і на тому, що він хоче їх пограбувати, просто нікуди не вписується. Можна намагатись якось прив'язати ненависть Тревора до того, що Мерівезер якось там пов'язані з армією США, а значить і з тим, хто викинув Тревора з сидіння пілота ВПС США. Тобто це прихована образа, яка у Тревора роками. Або можна намагатись виправдати Тревора тим, що ПВК начебто такі самі психопати, як він, але їм вдалося отримати гроші на розповсюдження насильства і війни у всьому світі, про що Тревор тільки може мріяти. Буквально декілька таких діалогів відбувається в грі. Однак у Тревора занадто багато таких хворобливих фіксацій, як для особистості лише з одним діагнозом. Занадто багато всього. Проблеми в дитинстві, КПТСР, невдала кар'єра в армії, невдача в кримінальному світі, фіксація на Майклі і ще одному їхньому спільному другу, одержимість розширенням свого бізнесу, ідея фікс про ідеальне велике пограбування, обсесія ПВК, сексуальні девіації, так можна перераховувати ще довго, якщо згадувати всі додаткові завдання та активності з сюжетами, де є Тревор. Ну типу, хто буде використовувати чужого плюшевого ведмедя як штучну вагіну? Say something! Oh, I wish you were dead, I really do. Oh, I love you! Oh, let me take you away from all of this! Flippin' psycho! He was gonna impregnate my ex by a surrogate! Me the psycho? No, you are the craziest fucking chick I've ever met! I love you! Тревор занадто навіжений. Така людина не може нормально функціонувати та мати так багато нерозсудливих ідей, психотравм і обсесій одночасно і при тому активно намагатися їх всі втілити в життя. Аналогія. Уявіть, що вам намагаються довести, що людина з переламаними ногами, гострою гнійною ангіною, опіками 30% шкіри та гострим отруєнням привокзальною шаурмою може бігати, стрибати і виступати на Олімпійських іграх прямо зараз. От так для мене виглядає
виглядає Тревор у цій грі після середини сюжету. Він банально не зміг би виконувати свої функції як пілот, як стрілок, як будь-хто з мінімальною відповідальністю. Його б постійно щось відволікало б в його голові, як мінімум. Сценаристи просто не змогли вчасно зупинитись і зробили монстра Франкенштейна, який складений із різних частин, тільки замість фізичних частин тіла у нього психічні. І це, до речі, одна з причин, на мою думку, звичайно, чому так багато фанатів саме в цього персонажа в цій грі. Тому що він такий собі супермен світу відеоігрових психопатів, квінтесенція того, що в лапках люблять люди в цьому кліше. От тільки прикол в тому, що таких людей не існує. Тревор – це пік фантазії про психопата, притому максимально харизматичної фантазії, аж ніяк не справжній клінічний випадок. Вибачте, якщо когось розчарував. Але окей, якщо закрити очі на Тревора та його особливості, бачу, як можна відносно реалістично пояснити, чому протагоністи так завзято йдуть у бій, займаються чимось замість розмов чи спільних неадреналінових занять. Знову таки звертаємось до досвіду армії чи інших схожих екстремальних професій. Більшість з них має написані правила та ритуали, які можуть деталями відрізнятися, але загалом незмінні незалежно від країни, мови, культури, релігії тощо. У нашому випадку нас цікавить правило дії, коли незалежно від того, що і як каже людина, в підрозділі її цінують та оцінюють виключно за дії. Зважаючи на те, що у грі в нас тестостеронова чоловіча банда з толерантністю до насилля, постійним вчиненням злочинів і словесною гризнею один з одним, логічно, що такі люди будуть краще спілкуватися, якщо взагалі спілкуватись, і взаємодіяти або в екстремальних умовах, або безпосередньо після них, дебрифінг або його аналоги. У грі це підтверджується неодноразово, коли ця тріада гризеться між собою на початку якоїсь колективної місії, а в кінці вони вже практично готові обійматися. Тобто можна виправдати те, що трійця не розсипалась або не намагалася одразу знищити всіх тих, хто загрожує їхньому життю. Тільки коли вже відбувається ультиматум, або ми їх, або вони нас, тільки тоді вони нарешті збираються і знищують ворогів. Що і є канонічним фіналом, але не для мене. У грі є 3 варіанти фіналу, і один з них той, де помирає Тревор, точніше його вбивають Франклін і Майкл. Ось це для мене хед-канон, бо він найлогічніший серед усіх. Тревор – це вочевидь нестабільний, небезпечний для навколишніх і абсолютно непередбачуваний агресивний індивід. Такі або потрапляють у в'язницю, або на примусове лікування, або їх вбивають у процесі затримання, бо є збройний спротив. Якщо хтось дійсно думає, що після великого фінального пограбування Тревор заспокоїться і стане адекватним, чи хоча б не таким небезпечним для тих, хто навколо і суспільства загалом, то ні. Тенденція багатьох психічних розладів – це погіршення симптомів без лікування чи психотерапії. Хоча можливі діагнози Тревора, про які казав, передбачають зменшення деяких симптомів із віком, а саме менш деструктивну поведінку, яка якби вже на час подій гри в нього має тільки зменшуватися, і в основному сюжеті нам це не показують. Плюс з віком і старінням з'являються нові хвороби, які також можуть впливати на старі розлади. У будь-якому разі, схоже, Тревор буде ставати ще гіршою версією себе з кожним прожитим роком. Враховуючи його обсесію Майклом, яка триває роками, Франклін також може стати такою ж ціллю, коли у Тревора може початись посилення симптомів або, наприклад, психоз. І я б на місці Франкліна конкретно так задумався над цим ймовірним сценарієм. Тут або зникає з радарів, як Майкл, що вже один раз виявилось неефективним, або превентивно знищує загрозу першим. Ну і звичайно те, що 3 бандити, хоч і професійні, можуть розмотати цілий батальйон ПВК, кілька рот федеральних агентів, пару сотень чуваків із різних злочинних угруповань типу мафії чи тріад, тощо це, скажу так, мало ймовірно. Навіть з допомогою стереотипного IT-генія-конспіролога Лестера. Також треба зазначити, що більша частина завдань і взаємодії трійці після об'єднання та аж до фіналу є нічим іншим, ніж розтягуванням хронометражу. До того ж, персонажі Майкла, Тревора і Франкліна майже не розкриваються як особистості. Нам просто періодично дають шматочки лору та бекграунду персонажів. Натомість основний сюжет у цей час те, як погані ФБР і ЦРУ у грі ФРБ і ЦУР катують бідних мігрантів. Лицемірні корпорації типу Фейсбука Life Invaders та Apple iFruit викачують усі соки з людей. Усі ці мільярдери і філантропи, які виявляються шахраями і паскудами в реальному спілкуванні тощо. У мене таке відчуття, що мені знову намагаються нав'язати щось типу конспірологічної документалки «Дух часу». Підніміть у руки ті, в кого є старший родич, який серйозно намагався навернути вас у подібні рухи. Якщо без жартів, це рефлексія сценаристів на банальні і заїжджені теми. Що держава погана, капіталізм фу, і взагалі всі
всі хочуть тобою скористатись. І в реальності часто така розмова потім приводить до «а от знаєш, комунізм не спрацював тому, що Захід втрутився. Може, якщо ми зараз спробуємо?» Ну, ви зрозуміли. Death is a preferable alternative to communism. Якщо ж казати про відносини персонажів з їхнім оточенням, сім'ями, друзями, колегами та знайомими поза основним сюжетом, із цим усе просто. Сім'я Майкла доходить до висновку, що вони завжди були такими токсичними і такими і залишаться, ніхто не зміниться. І якщо є гроші, то можна просто жити далі, лицемірити і насолоджуватись надмірним споживацтвом. Well, then pretend it never happened. Like I try not to think about exactly what aspect of your creative expression enamored him so much. Okay, that's right. Denial kind of works for me. Тобто таке висміювання узагальненого образу білої забезпеченої сім'ї в США. Франкліна постійно смикає Ламар та інші братюні з гетто, що має показати гравцю аналог фрази «можна вивести людину з села, але село з людини ні», що насправді є лицемірним тейком сценаристів, принаймні на мою думку. Тревор, в нього свої пригоди, як завжди. Досі йдуть дискусії, чи сцена в епілозі з появою мами Тревора ще один прояв симптомів психічного розладу, на цей раз галюцинації. Чи це реально такі в них токсичні взаємини. Психологічний профіль гравця. Одна із фішок гри, яка дивувала і приваблювала гравців своєю загадковістю, психіатрична оцінка гравця начебто персонажем гри, психотерапевтом Майкла, якого ми бачимо ще на самому початку гри, та який періодично виривається в сюжет та історію гри. Відкрию всі карти одразу для тих, хто проходив гру і думав, чи справді мене оцінюють із психіатричного погляду в грі. Може вони взяли спеціалістів і якось замотили якісь критерії в геймплеї, сюжеті і моєму виборі? Ні. Навіть більше, це обманка, яка, по-перше, повинна висміювати психотерапевтів, психологів і психіатрів, мовляв, вони самі не розуміють, що розказують і як оцінюють психічний стан. Офтоп, суб'єктивно здається, що сценаристів GTA не образив тільки лінивий. Вся гра в сюжетному аспекті – це рефлексія і подолання цих образ, цього разу на психотерапевтів. Ну а фактично це ще одне звичайне висміювання реалій США, типу, чи має психіатрична оцінка цінність. По-друге, це начебто хитрий спосіб сховати фінальний екран статистики, такою розумною, навіть дієгетичною манерою. Дуже коротко, у цьому випадку це означає, що відеоігрову фішку приховали за елементом повісті, який належить цьому світу. А зазвичай така штука, як екран статистики гравця наприкінці, руйнує собою атмосферу занурення гравця в історію, тому тут вони так це обіграли. Кожний рядок просто означає певну статистичну характеристику геймплея гравця, аж ніяк не його психічний стан. Можна сказати, це геймплейний портрет того, як гравець проходить гру. Наприклад, перший рядок бланка характеристики означає буквально скільки часу гравець витратив на виконання основного сюжету гри. Чи можу я, як психолог, сказати щось про психіку будь-якої людини, використовуючи інформацію про те, скільки вона витратила часу на сюжетну частину якоїсь гри? Ні. І будь-який спеціаліст, який скаже вам протилежне, дуже ймовірно є шахраєм. Відповідно, якщо всі ці рядки є просто таким способом розказати гравцю про його досягнення або підсумувати дії, то і ці репліки, коментарі відеоігрового психотерапевта не мають сенсу в медичному чи психологічному аспекті. Це все пояснюю просто тому, що може хтось із тих, хто дивиться це відео, вважає гру геніальною у всіх аспектах. Глибокою, як Маріїнська западина, і з такими мудрими сенсами, що не такому плебею, як мені, це критикувати чи роз'яснювати. Тому детально пояснюю, чому це просто ще один елемент історії, і його не варто розглядати серйозно. Давайте порівняємо з реальністю, щоб відпали будь-які питання. У тому ж відео про тести IQ вже згадував, що не існує досконалих тестів, щоб оцінити інтелект особистості в балах. І те, що в нас є, скоріше костиля, ніж нормальний інструмент вимірювання. І щось подібне зі всіма психологічними тестами і оцінюваннями психологічних станів у людей. Особистість людини в цьому плані – складний механізм з величезною кількістю складових. Тому максимум, що ми можемо, намагатися виміряти певну дуже специфічну складову психіки. Наприклад, психопатичні риси. Так, не саму психопатію, бо це поняття, а просто риси, які вказують на схильність до неї, її прояви, якщо вони є, які все ще можуть бути у межах норми. Ну і як таке психологічне тестування без спеціаліста часто не дуже надійне.
Якщо ж ми беремо психологічне оцінювання спеціалістом певної особи, це індивідуальна робота зі спеціалістом, і там усе залежить від мети оцінки і обраного методу, де спеціаліст збирає різні дані про клієнта, навіть можливо використовує анамнез соматичних хвороб чи окреме сканування мозку МРТ тощо. І все одно все ще є шанс похибки, бо все залежить від багатьох факторів, починаючи зі спеціаліста і завершуючи тим, чий стан оцінюють. І все одно будуть люди, які приймуть цей екран статистики за чисту монету і будуть думати, що фраза «він придушує свої емоції» – це реальна психологічна проблема гравця і з нею треба щось робити. Насправді ж це лукавий коментар, що гравець не витрачав гроші у внутрішньоігровому стрип-клубі. І все. Здається, що як би ти не проходив цю гру, ти ніколи не матимеш абсолютно позитивного психологічного профілю в кінці. Виграти прихильність місцевого психотерапевта Токсіка дуже важко. Щоб зробити подібну характеристику, маю на увазі з вашими реальними психологічними проблемами чи особливостями, треба відвідати справжнього спеціаліста і навіть трохи чи не трохи з ним попрацювати, якщо ви хочете саме більш-менш вагомі інсайти щодо своїх проблем. Так що ні, гра не замінить справжнього психотерапевта чи психіатра. А шкода. Тут треба уточнити, уже досить давно займаюся такою штукою, як відеоігрова терапія для ветеранів АТО. Неофіційно, звісно, держава чи якісь меценати не хотіли цим займатися. І от в цьому аспекті вже можна говорити про психологічне оцінювання в межах взаємодії людини і відеогри. Однак є нюанси. Банально почнемо з того, що мені буде абсолютно не цікаво, як геймплейно відбувалася сесія в грі ветерана, якщо він сам це не згадає. Мені буде цікавий самозвіт. Як він сприйняв гру, що відчував, що було незвично тощо. Звісно, до цього треба було провести пару сесій просто за бесідою з людиною, щоб розуміти, від чого ми взагалі стартуємо, щоб відстежувати зміни, чи була реабілітація ефективною і наскільки. І ще багато моментів, починаючи з критеріїв вибору відеоігор для ветерана, закінчуючи контрольними групами. Але це в минулому. Знаю, що зараз в Україні є деякі подібні ініціативи, цю естафету підхопили інші волонтери і ветерани. Бажаю їм у цьому успіху. Можливо, саме їхня ініціатива зумовить прорив у сфері реабілітації ветеранів за допомогою відеоігор і віртуальної реальності. Хто зна. Геймплей і несподівано RDR 2. Знаю, у когось точно пригорить, бо багато хто досі грає в GTA Online, про це трохи далі. Але геймплей GTA 5, який є ядром онлайну, це гівно. На цей момент це застаріле лайно Мамонта. Єдине, в чому воно більш-менш нормальне, їзда на машинах. Саме на машинах, інший транспорт не дуже. І от тут зараз не поспішайте писати гнівні коментарі. Вдумайтесь, це гра 2013 року. Якщо б вона була дитиною, то була б уже в 6 класі і вела стріми по Майнкрафту з 2 глядачами на Ютубі чи Твічі. Гра об'єктивно застаріла, і я навіть не про графіку, хоча і там все жахливо. GTA як серія ще з 3-ї частини була еталоном прориву і законодавцем в геймплейних і графічних інноваціях жанру ТПС, шутер від 3-ї особи. Не дивно, що 12 років по тому вона не тягне конкуренцію з іншими іграми, які надихалися нею. Зараз у неї примітивні стрільба, пілотування, плавання, активності, NPC, відкритий світ, і це нормально. Ненормально те, що люди думають, що GTA 5 досі окей гра, якщо дивитись на неї без сюжетки. Але це не так. Наприклад, найбільше часу в грі займають, звісно, поїздки з точки А в точку Б. Колись, можливо, їх перекрашала графічна складова і геймдизайн світу. До речі, гра в Enhanced Edition, іначе там навіть є оцей рейтрейсинг і має виглядати навіть краще, ніж в оригіналі. Однак, поки погляд розфокусований, а машина їде принаймні під 50 км на годину, картинка зливається і здається, наче дійсно навколо красиве місто. Якщо швидкість менша або фокусуєшся на будь-якій деталі місцевості більше 2 секунд, ілюзія зникає. Усе пласке, мало полігонів, трава наче ганчір'я, голови NPC квадратні, текстури асфальту наче каша, інтер'єри кімнат у будинках навколо – це пласка JPEG-картинка низької якості. І так можна продовжувати ще довго. Якось навіть подумав, може щось із файлами гри, вони не довантажили нормально текстури, якась помилка, але ні. Подивився на ютубі рандомний геймплей різних людей на ПК. Це воно і є. Просто на час релізу та порту на ПК це було нормально.
зараз уже ні. Ну а мою фрустрацію через застарілий геймплей з літаками і вертольотами не передати словами. Типу у Vice City був один такий епізод із іграшковим вертольотом. Тут кожна друга, третя місія із Тревором. До того ж часто та, де необхідно посадити чи точно потрапити вертольотом чи літаком у точку 2 на 2 метри. І не забувайте, що пілотування літака та гвинтокрила зроблено виключно під геймпад. Управляти на клавіатурі тортури, це жах. На мою думку, GTA 5 гра своєї епохи, яка зробила свій внесок в ігрову індустрію і заробила гроші. Дайте їй спокійно померти. Рокстари спеціально доять цю частину надто довго. 6-та частина повинна була вийти ще роки 3 тому. Так до чого ж тут RDR 2? Не знаю чому, але практично кожні хвилин 10 за грою в GTA 5 я згадував, яка крута і цікава RDR 2, і що з радістю пройшов би її ще раз замість GTA. І це стосується як більш дорослого сюжету, де немає такої сильної рефлексії сценаристів щодо сучасного, майже життя в США, так і геймплейну. До речі, спеціально для цього огляду скачав вестерни і трохи побігав, бо востаннє робив це 5 років тому. Тільки подивіться на це, таку природу і спокій можна знайти, напевно, лише тут і в нещодавній KCD2. Геймплей тут теж до пари оточенню, медитативний, повільний, інколи навіть в'язкий, але в цьому і суть, поспішати тут нема куди. І це чудово, бо останні років 10 абсолютна більшість ігор, якщо не брати окремі жанри, реактивні, де у розробника в голові, коли він уявляє собі гравця його гри, якийсь молодий підліток на спідах, з нереальною реакцією, миттєвою можливістю на люту змінити пріоритети і мікроконтроль як у корейського кіберспортсмена дисципліни StarCraft. Думаю, в цьому і є основна відмінність між RDR 2 і GTA 5. Те, чому ігри мають таку різну цільову аудиторію, та чому в онлайн одної з ігор вклали багато сили коштів, а іншу, по суті, вбили. Про це трохи далі. Ви можете назвати мене нудною ящіркою, але поміж поїздками на машинах в GTA і на конячці в RDR завжди виберу останню. Особливо враховуючи, наскільки чудова природа в світі епохи Артура Моргана, а не купа бетона, як в сучасному Лос-Сантосі. Так, хтось може сказати, що як і в GTA 5, у RDR 2 начебто немає що робити. Це ж розробляли одні й ті самі люди. Однак ні. Якщо ви любите GTA 5 і награли в ній дофіга годин, але бачите ті самі недоліки, що описав вище, пограйте в RDR 2. Майже гарантую, там ви знайдете для себе сотні годин чудового геймплею та історії. GTA Online – жахливе явище. Онлайн-складова гри, тисячі серверів, зокрема рольових, які постійно хтось рекламує, крім того, мікротранзакції, підписка GTA Plus тощо. Якщо ви молоді або не пам'ятаєте, нагадаю вам бажання багатьох геймерів початку нульових в Україні. Часто, коли ми гостювали один в одного, за умови, що в хазяїна був норм-комп, який тягнув GTA 3 чи Vice City зазвичай, ми по черзі грали, створюючи на вулицях міста хаос. Уявіть це як матч у якійсь сесіонці, тільки до інтернету, де один грає, а інші глядачі, які чекають своєї черги. Були навіть правила, типу не використовуй чит-код Аспірин більше 3 разів за спробу. І кожний намагався якомога довше бігати від копів. І щоразу, коли ми так збиралися, хтось казав, от було б круто, якби ми могли грати одночасно, їздити на одній машині, прикривати один одного, проходити місії тощо. Це реально була мрія багатьох ще юних геймерів того часу. До чого це я? Після того, як пройшов сюжетку гри вперше, вирішив спробувати той самий онлайн. І це втілення мрії геймерів епохи до масового інтернету. Тепер ви можете разом ганяти, створювати хаос, грабувати, перестрілюватись. От тільки одна біда, це вже ніфіга не цікаво. Точніше, це може бути цікаво кілька годин, а потім, таке. Від запиту про кооперативний GTA і до того, поки GTA Online з'явився, пройшла купа часу. З'явилося багато ігор із різноманітним і унікальним кооперативом. З'явилися сесіонки, куди можна швидко залетіти з друзями, розквітли лайв-сервіси. Якби їх не лаяли, деякі з них досить якісно розважають саме в кооперативному аспекті. Наприклад, мою конкретну жагу грати кооперативно зі знайомими вгамував Borderlands 1 і 2, але не аналізував так гру до того, як вперше зайшов у GTA Online десь в районі 2016 року. Декілька годин гри в мультиплеєр. За цей час зустрів мега перекачаних персів, у яких були сотні рівнів, ще читаків, які просто домінували в активностях типу дезматчів. Спробував місії по
пограбування, які повинні вгамувати спрагу тих, кому не вистачило цього в основній сюжетці. Спойлер, з рандомами грати мазохізм, а шукати ще 3 людей у паті тільки для цього туго. Місто намагається тебе розважити, але все, що ти бачиш, що воно більше тобі не належить, як було в однокористувацькій грі. Всюди літають тачки, щось вибухає, тебе можуть застрелити, збити, підірвати буквально ні за що. Ти тут гість, якому не раді. І якогось прикольного сюжету або мотивації грати немає. Якщо ти, звісно, просто не хочеш заробляти до нескінченності гроші і витрачати їх на маслкар, якому зверху приварили 2 мінігани. А, ні, вибачте, така тачка тільки за підписку GTA+, яка коштує реальні гроші. У США $8, у нас 259 гривень на місяць. Тому абсолютно не здивований, що з'явилось так багато рольових серверів GTA Online, бо людям реально треба себе постійно розважати самостійно, щось чудити, координуватися, щоб було весело. Онлайн фактично пустий контентно. В ньому немає нічого прикольного, щоб могло реально зачепити, якщо не згадувати про саму ідею грати з друзями в GTA разом, яка вже багатьом геймерам не потрібна. І тому після проходження вже сюжету RDR 2 я був дуже скептичний до RDR Online, який був зроблений наче так само і прикручений до однокористувацької гри. Але на моє здивування провів там напевно годин 50. Це було на ПК релізі в кінці 2019 року. Мій комп ледь-ледь міг запускати гру на мінімалках у 30 FPS. Коли тоді робив відео про RDR 2, брав футажі з інтернету, бо запис екрана одночасно з грою все перетворював на слайд-шоу. Однак, незважаючи на це, проходив основний сюжет на одному подиху впродовж місяців. І 100 з гаком годин історії мені не вистачило, хотілося більше. Саме тому і запустив RDR Online. І майже зразу думав кинути, бо після фіналу, де в тебе гарний кінь, купа зброї, речей, грати за бомжа з нуля і розуміти, що тебе хочуть спокусити на онлайн покупки, не дуже приємно. Але ні, мені зайшло і чесно, може награв би і більше, але тоді розробники, здається, просто кинули підтримку гри. Тобто нового контенту більше не було, крім одного, криваві гроші, який не дуже сподобався ком'юніті. І головне, майже не стикався в цьому онлайн режимі із іншими гравцями. Лише на кінець почали показуватися гравці, яким було явно нудно, і тому вони просто полювали на інших. Тобто, коли сюжетного контенту вистачало, більшість гравців грали і насолоджувалися світом гри. Знаю, що такі гравці, які полюють на інших і займаються PvP, є завжди в онлайн-іграх, але було відчутно, яких стало більше, коли за тиждень реального часу гри до цього зустрічав одного, а потім щодня 2-3 банди, які тупо не давали відвести повозку на 5 кілометрів. Десь тут для мене онлайн і закінчився, бо це знищувало атмосферу медитативного геймплею. Так, Red Dead Online виявився офігенним доповненням до основної гри, і головна його цінність, на мою думку, саме в орієнтації на одиночне проходження. Кооператив тут як бонус. Тут є сюжетний контент, доповнення історії основної гри, цікаві активності, цілі однокористувацькі кампанії, як от кар'єра самогонщика, без жартів драматична і крута історія. І звісно, розумію, що це все з'явилось пізніше, ніж реліз оригінальної гри на консолях, але мені все одно, я ПК-гравець і кажу про свій досвід. Він був офігенний. Хотілося б знову поринути в цей світ, коли вже є потужніше залізо. Краса світу стане ще краще, а знання комплексних механік гри дозволить взагалі не паритись у геймплеї, а просто насолоджуватись. Дуже жалкую, що колись не присвятив цій грі більше часу, саме висвітленню на каналі. Водночас банально не було можливості записувати геймплей, тому розповідаю тут і зараз. Закриває гештальт, так би мовити. Коротше, може колись зроблю серію відео про RDR 2. Це порівняння GTA Online і Red Dead Online потрібно для простого тейку. GTA Online, чи як його там назвуть, нової 6-ї частини, буде мега популярним. Заробить мільярди доларів Rockstar і Take-Two. Там буде все, що люблять діти з рдугом. Швидкість, фрагментарність, купа активностей по 5 хвилин кожна максимум. Яскраво все, і бух-бух-бух. І контенту там буде дофіга, і батл-паси, і пішло воно нахуй. Уже зараз видно, що у розробників і видавців у пріоритеті не гравці, які хочуть медитативний, спокійний, сюжетно орієнтований геймплей, а те, що якраз назвав. Бо гроші приносять саме імпульсивні, реактивні гравці, яких приваблює геймплей GTA Online. А гравцям Red Dead Online на швидкоруч зроблений яскравий мотоцикл, який вау, може літати і стріляти ракетами, за 5 баксів не продаси. Гравці вестерна буквально засипали розробників негативними відгуками,
роками, коли в магазини RDR Online почали додавати щось подібне. Який рожевий костюм бандита-ковбоя на дикому заході кінця 19 століття. І звісно, зрозумівши, що прибутки на вестерні не піднімеш, якщо порівнювати з GTA Online, хоча здавалося б, база гравців десь 60 мільйонів. Вони тупо перестали її підтримувати. Це знак, що GTA Online для них у значно більшому пріоритеті. Ну і основна моя думка, може GTA 6 у своїй сюжетці та основі і буде для аудиторії 30+, хоча є сумніви щодо цього. Але онлайн – це буде територія підлітків і молодих людей, у яких багато часу, для яких купівля чогось цифрового не відрізняється від купівлі реальних речей. Принаймні немає установки, що купуєш пікселі, яка є у багатьох старших поколінь. Молоді, в якої зараз у реальності в багатьох країнах криза нерухомості та можливості працювати на звичайній адекватній роботі за адекватні гроші. А значить, ця молодь порине в ескапізм значно ефективніше. А який тайтл для цього підійде найкраще, як не тайтл про сучасні США, де вже згадані проблеми реальності особливо актуальні, мегапопулярний, з гумором, де вигравати буде, зважаючи на всі інші критерії, швидкий і молодий, де буде купа таких людей, як ця конкретно молода людина. Іронія в тому, що видавець цієї гри Take-Two та й сама студія Rockstar останнім часом буквально репрезентує все те, що сучасна молодь, особливо лівих поглядів, ненавидить у капіталізмі і корпораціях. Oh my god, who the hell cares? Імовірно, підтримка та способи розробки додаткової монетизації GTA Online для 6-ї частини поглинуть усі ресурси компанії на десятиліття. Тому я навіть не сподіваюсь на вихід таких ігор, як RDR 2 і його онлайн-компоненти, чи LA Noire, які більше націлені на зрілих гравців, які не спішать, люблять подумати і обожнюють, коли атмосфера гри їх захоплює. Принаймні, не в найближчі років 5-7. Тому повторюю заголовок. GTA Online – жахливе явище, яке знищує те, за що особисто я люблю конкретні відеоігри Rockstar. Висновки. Як ви вже зрозуміли, незважаючи на те, що колись серія GTA була однією з основних розважальних приколюх юності, зараз вона вже не така. У неї є свій шарм, але він на любителя. Однак це не означає, що не оцінюю внесок її розробників у жанр. Чи чекаю на 6-ту частину і буду грати в неї на релізі. Ні. У мене немає ані PlayStation, ані Xbox, а купувати їх не збираюсь. Єдині дві гри, які так мене вразили, що міг би задуматись про купівлю ігрової консолі, Days Gone і Привид Цушіми. Одна не матиме продовження, а купувати консоль тільки для Привида Ютею, ну таке. Тому чекатиму на ПК. І буду дуже радий, якщо онлайн-компонента GTA 6 не буде такою, як мені здається. Однак чомусь здогадуюсь, що мені сподобається лише сюжетка. Трохи потішуся з графіки та геймдизайну, як все дорого багато, а потім через років 10, якщо доживу, скажу те саме, що зараз казав про 5-ту частину. Гра своєї епохи змусила еволюціонувати індустрію, нічого особливого не тепер. Взагалі ця гонитва за фотореалізмом уже трохи задовбала. Якщо так вдуматись, з нещодавніх найбільше мені запам'яталися ігри з пріоритетом на сюжет і новий або перевинайдений геймплей. З виходу того ж MechWarrior 5 я пройшов його 3 рази і зараз потрохи проходжу в 4-те. Тупо тому, що такого геймплею ніде більше немає. Хоч і основний сюжет вторинний, баги шиї напарників досі не пофіксили і оптимізація не дуже. Але такий геймплей востаннє бачив в 90-ті і на початку нульових. Такого ніхто не робить. І з RDR 2 так само. Графіка сама собою так не вразила б, якби не унікальний геймплей, якого до цього не було в такому комплексному вигляді. А сюжет закріпив враження, що нічого подібного руки ще не торкалися. І якщо хтось дійсно вважає, що у світі RDR 2 нічого робити, як деякі кажуть, що сказати. Я впевнений, що за 100 з чимось годин далеко не всюди був і не все там бачив. Така от реклама однієї гри розробників у аналізі та огляді іншої. Іронічно. Наприкінці хочу подякувати анонімному глядачу, який проспонсорував це відео. Зазначу не якісь думки, а саме існування цього огляду. Бо вже давно хотів зробити щось по серії GTA, але думав, одні футажі затягнуть на терабайти, а старі жорсткі диски і так доживали останнє. Щоб порівняти, можете глянути схожий за довжиною огляд Veilguard, де доводилось буквально економити на якості відеоряду і розмір фінальної папки був трохи більше 1,5 терабайта. А зараз картинка в рази краще і все помістилося в 4 терабайти.
кайф. Ну і ви могли помітити, що якість і формат футажів для відео покращились. Тому вчергове дякую, друже, за внесок у створення контенту на каналі. Сподіваюсь, ти не проклянеш мене за критичну оцінку гри, бо я був максимально чесним, коли писав цей огляд та аналіз. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящірки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Грінго, Генерали, Тайраці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбуль, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульфбеа, Broken Paladin, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Дмитро Орел, Дранкет, Ексвайлер, Айві, Локсеро, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразитікс, Пріма, Ukrainian Smuggler, Тод Говерденко, Вася 96, Веддейт, Ксеноморф Принцес, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Олег, Юрій Ф, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Яків Норенко, Граніт, Консорт Ов Кадар, Волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Аліандр 12, Бара, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флеш Кілер, Фукуат, Хантеріан, Коломієць, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олександр Спрат, Олексій Юшків, К'юті, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Андрій Ворон, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.